Дорогі брати і сестри, за цей ранок, де ми знаходимося в Домі Божому перед лицем нашого Господа, давайте ми від щирого серця скажемо «Слава Господу!». Читаю два місця Слова Божого перед тим, як будемо звершувати молитву. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 46 віршу, такі слова. «Встаньте, пойдем, вот приблизился предающий меня». И когда еще говорил он, вот Иуда, один из двенадцати, пришел, и с ним множество народа, с мечами и кольями от первосвященников и старейшин народных. Предающий же его дал им знак, сказав, кого я поцелую, тот и есть, возьмите его. И тотчас, подойдя к Иисусу, сказал, радуйся, Рави, и поцеловал его. Иисус же сказал ему, друг, для чего ты пришел? І друге місце Євангелія від Матвія, 11 розділ, останні три вірші. «Прийдіть ко мені всі труждающиеся і обремененные, і я успокою вас. Возьміть іго моє на себе і навчитесь від мене, ібо я кроток і смирен серцем, і найдете покой душам вашим. Ібо іго моє благо, і бремя моє легко». Брати і сестри, сьогодні ми розуміємо напрямок нашого служіння. Смерть нашого Господа Ісуса Христа ми сьогодні споминаємо, згадуємо страдання нашого Ісуса Христа. З першого місця ми прочитали той момент, коли Ісус Христос, знаходячись в саду Гефсиманському, звертається до учнів і каже, встаньте, от приблизився предающий мене. І приходить Іуда, і з ними отряд воїнів, первосвященники, книжники народні. І він дав їм знак, кого я поцілую, то він, то його беріть. І після поцілунку задає Ісус Христос питання, останнє питання до Іуди. Друг, для чого ти прийшов? Хіба не знав Ісус Христос, для чого Іуда прийшов в сад Гефсиманський з цими вояками? Ще за столом Ісус Христос, коли сидів з учнями, 12 учнів, і він, 13-й, в тій горниці Христос сказав, «Істинно, істинно, говорю вам, один із вас предасть мене». І учні почали один за одним говорити, «Не я ли, Господи?» І в свою чергу сказав це Іуда, так само задав це питання, і отримав відповідь, «Ти сказав». Але останнє питання Ісуса Христа до Іуди, на це питання Іуда не дав відповідь. Друг, для чого ти прийшов? Я хотів би, щоб ми цим питанням і на це питання сьогодні, яке прозвучало сьогодні в цьому служінні, для чого я, для чого ти прийшов в цей дім молитвений в цьому ранковому служінні, чого ти тут знаходишся, щоб ми чітко мали відповідь перед нашим Господом. Ми прочитали друге місце, де Ісус Христос сказав, «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Цей заклик міг тільки сказати один Ісус Христос. «Прийдіть до мене, і я дам вам спокій». Ніхто з людей не може так сказати, «Прийдіть до мене, і ваші потреби я задовільню». На ваші всі питання, які у вас є, я дам відповідь. Ніхто з людей це не може. Але один Ісус Христос, той, який прийшов на цю землю, той, який зійшов з святих небес, прийшов для того, щоб дати мир, дати радість, дати спокій. Так багато ми в ці дні згадували про ці моменти прихід Ісуса Христа на землю і ціль Його, для чого Він прийшов. Друг, сьогодні питання до тебе і до мене, для чого ти прийшов? Чому ти сьогодні в цьому залі знаходишся? Я хотів би, щоб в твоєму серці була чітка відповідь. Для того, щоб прославити того, який ради мене прийшов на цю землю. Для того, щоб воздати йому славу за те, щоб він мене відняв з того рва погибелі і поставив наші ноги на дорогу спасіння. Друг, для чого ти на цьому місці сьогодні, в домі Господньому? Для того, щоб воздати славу тому, який віддав своє життя ради тебе. За те, що так Господь полюбив тебе і мене, що віддав свого єдинородного сина в жертву за твої мої гріхи. Он ісцязує, пророк Ісаїя каже, ранами Його ми ісцілилися, Він взяв на себе наші беззаконня, наші провини. Це все Ісус Христос.
Нехай в твоєму серці буде глибока подяка тому, який прийшов ради твого і мого спасіння на цю землю. І сьогодні твій прихід і твоя присутність в цьому залі нехай буде чітко виражена твоїм серцем, твоїми устами. Прославмо нашого Господа, тому що Він заради того, щоб нас примирити з небом, прийшов на цю землю. Чому ти сьогодні тут? Давайте оцінимо все те, що звершив для нас Ісус Христос, і прославимо того, який зійшов з святих небес, щоб ти мав життя вічне з Ісусом Христом в небі. Піднімемось для молитви і будемо молитися. Алілуя! Алілуя! Ремен Кербалагіт. Ранок, що ми маємо знову можливість згадати смерть і страдання Твої, що ми маємо знову можливість бути учасниками від тіла і крові Твоєї. О, ще є час перед нами для кожного з нас, щоб нам обдумати, як ми прийшли, з чим ми прийшли. Можливо, щось потрібно ще зробити для того, щоб все, що ти хотів би, щоб все було зроблено, і щоб твоє ім'я прославилось і возвеличилося нашим життям і нашими устами в цьому служінні. Достоїн ти слави, достоїн ти подяки, наш Господь. Алілуя! Алілуя! Ава, Отче, ребеде, гетере, мене, елте. О, Дух Святий, наповни це служіння, Боже мій, благодать Твоя, нехай зійде, Боже мій, нехай кожне серце відчує, що Ти є серед нас присутній, що Ти, Боже мій, є той, який, Боже мій, вислуховуєш молитви дітей, прихиляєш свою руку до синів і дочок і даєш відповідь на всі питання, тому що Ти є Бог, тому що Ти для того прийшов, щоб дати свободу, дати мир і радість Дусі Святому для кати. Дорогий наш Господь, велика милість Твоя обновилася в цей ранок, день недільний. Ти підняв нас з постелі, Ти дарував нам життя, дарував здоров'я, Ти продовжив мир і спокій на цій землі. Ми Тебе щиро дякуємо за цей благословений Тобою час, який Ти подарував для нас. Ти зібрав нас в домі Твоєму, перед лицем Твоїм, дай нам пам'ятати, що ми стоїмо. Не перед чоловіком, а перед тим, який знає ворушення наших думок, який бачив життя наше вчора, сьогодні, третього дня. І від Тебе ніщо не сокрито. Боже, дай нам зрозуміти, чому ми тут, і достойною хвалою прославити Тебе за все те, що Ти звершив для нас там, на Голгофі. Ти, умираючи, молив Отця, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Господі, можливо, хтось прийшов і не до кінця усвідомлював, чому прийшов і з чим прийшов на це місце. Дай ще є час, щоб нам оглянути своє життя, провірити його і все зробити для того, щоб достойною хвалою прославити ім'я Твоє святеє і бути достойними учасниками від тіла крові Твоєї, щоб імені Твоєму святому була слава в цьому собранні достойна. Господі, благослови, Боже, весь хід цього служіння. Благослови левітів, благослови горящих слово Твоє. Благослови від самих найменших до самих старших, Боже мій, всіх присутніх і тих, хто чують нас онлайн. Нехай вони відчувають, що Ти є там, де вони знаходяться, Боже мій. Силою Духа Святого торкнися кожного серця. І нехай прославиться Твоє ім'я за те спасіння, яке Ти подарував для нас, Сині Твоєму. Слава Тобі, честь Тобі, подяка Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. В цьому великому святковому зібрані, давайте всі разом прославимо Господа піснею «В цей день славний я хочу співати для Христа». Я хочу співати.
Будь ласка, братерська група Гефсиманія. Бажаю заспати, хай Бог благословить. Після чого буде проповідь. Гефсимания, Гефсимания, место, где молился Царь Христос. Гефсимания, Гефсимания, было пролито страданий слез. Колени. Нужен ты Иисусу в этот час, в этот час. Он устал бороться в изнурении. Знай, что все за нас, за нас, за нас. Знай, что все за нас, за нас, за нас. На распятие, крест готов, свидетели нашлись. Растерзание, растерзание. Вспомни, милый друг, и оглянись, оглянись. О, мой друг, не спи, склони колени. Нужен ты Иисусу в этот час, в этот час. Он устал бороться в изнурении. Знай, что все за нас, за нас, за нас. Знай, что все за нас, за нас, за нас. Для спасения каждого, чтоб вечно жил в раю. Осуждение, осуждение, если, милый друг, полюбишь тьму. О, мой друг, не спи, склони колени, нужен час, в этот час. Он устал бороться в изнурении. Знай, что все за нас, за нас, за нас. Знай, что все за нас, за нас, за нас. Церков Божа,
Я разом з вами хочу сказати слава Богу. Ми з вами проспівали псалом, і в приспіві такі прекрасні слова. А тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував. Слава Богу! А тепер я спасений. І ми всі з вами ось тут присутні люди, і це добре, що ми прийшли перед лице Господнє. І ми прийшли як спасенні люди, спасені Господом Ісусом Христом ціною крові Його. І я от разом з вами хочу читати ті місця священного писання, які нам будуть говорити про ціну, яка заплачена за ваше і моє спасіння. Ціна. Цієї ціни на землі ніхто не може оцінити. І часто люди для цієї ціни не дають ціни. Це жертва Голгофи, пролитая кров Сина Божого Ісуса Христа. І я думаю, що людина не може оцінити тому, що людський розум не може збагнути, не може людський розум вийти на той рівень, щоб зрозуміти це все діяння. Я вже не молода людина, і з дитинства віруючий, і до сьогодні я не можу зрозуміти оцей план Божий, спасіння мого, прощення мого. Я до сьогодні не можу зрозуміти ту ціну, яка заплачена за моє спасіння. Чому вона така велика? За мене, грішника, якого Творець створив. І ось цей Творець мав прийняти тіло людини і стати людиною, і прийти на цю землю, до нас, людей, щоб за вас і за мене заплатити ось цю ціну прощення і спасіння, і примирення з Богом. Я ось читаю місце Слова Божого. В Старому заповіті пророк Ісаїя в 63-му розділі з перших віршів. Але хочу ще підкреслити один момент. Коли в Старому заповіті приносилася жертва, тому що приносили жертви і за гріх, за повинність і так далі, принесені жертви, що спалювалася на жертівнику на вогні, був один момент. Одна річ в жертві була важлива, яка окремо була. Це кров. Кров з тієї тварини, яка приносилась, її збирали окремо. І вона йшла по окремому призначенню. Ось ця я кров. І я сьогодні хочу разом з вами подивитися в Слово Боже і зрозуміти важливість крові Сина Божого, що була пролята там, на Голгофі, за моє і ваше спасіння. І в Слові Божому в цьому відношенні багато є місць священного писання. І ось ми читаємо 63 розділ з першого віршу. Хто це гряде із Єдому?
у шатах червоних із Боцри. Хто той пишний в убранні своїм, що величі сили своєї врочисто граде? Це я, що говорить у правді, що владний спасати. Чого ти, чого то червона одежа твоя, а шати твої, як у того, що точило, що топче в точилі? Сам один я чавило топтав, і не було із народів зо мною нікого. І я топтав їх у гніві своїм, і чавив їх у люті своїй, і бризгав їхній сік на одежу мою. І я поплямив всі шати свої, бо день помсти у серці моїм, і надійшов рік мого викуплення. До цього місця. І ми в Новому Заповіті читаємо про силу крові. Силу крові Ісуса Христа, що була пролята за нас. Я взяв це місце священного писання із Старого Заповіту. Це Ісус Христос тут змальований. Через пророка Ісаїю, в його величі, в могутності і в силі. І тут же ж підкреслює сам той, якого запитують, чому він такий. І він підкреслює, що він сам один це чинив. І не було нікого, хто міг би стати з ним радом і допомогти йому. Нікого. Ні на небі, ні на землі, ні під землею. Він сам один. Він сам один звершував цей великий акт діяння, викуплення. І ось ми читаємо, брати і сестри, з вами уже в Новому Заповіті, в книзі Об'явлення, 19 розділ, з 12 по 13 вірші. Очі його не мов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покроплену кров'ю. Йому на ім'я Слово Боже. Я би навіть хотів прочитати весь цей абзац з з 19 розділу, з 11 віршу. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і праведний. І він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покроплену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та в чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях.
а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Він має на шаті й на стегнах своїх написано ім'я «Цар над царами і Господь над панами». Ось так в Новому Завіті, в книзі пророка Ісаї пророче написано про прихід Господа нашого Ісуса Христа, той, який є нашим Спасителем. Передо мною брат говорив, Христос звернувся словами: «Друже, чого ти тут? Чого ти прийшов сюди?» Брати і сестри, а прийшов Ісус Христос. Ісус Христос особливим способом прийшов. А Він прийшов заради мене і тебе, і заради того грішника-відступника, який готовий Ісуса Христа видати. І Він прийшов заради нашого спасіння, заради того, щоб перемогти того, який всіх людей тримав в царстві темрави і в неволі гріха. Він прийшов дати свободу і волю. І ця свобода і воля нам дається в Ісусі Христі через жертву Голгофи, через Його смерть, через пролитую кров. І вже от на протязі 2000 років людство робить вибір по відношенню Ісуса Христа, по відношенню крові Ісуса Христа, по відношенню свого спасіння. Люди можуть відкидати цю кров, люди можуть її приймати. Люди можуть цю кров визнати як силу, яка дає життя і наповнює життя. Силу, яка дає прощення, святість і очищення. Людина може прийняти ось цю кров, так, в такий спосіб. І людина може зовсім відкинути і сміятися з цього, що роблять і багато людей. І на протязі вже 2000 років від днів Ісуса Христа, від смерті Ісуса Христа по сьогодні, люди роблять вибір, який, брат і сестра, який ти вибір зробив. Що для тебе являє собою кров Сина Божого Ісуса Христа? Я думаю, що ми всі, хто тут присутній, ми зробили правильний вибір. І ми розуміємо, що кров Ісуса Христа для спасеної людини є та сила спасаюча, є той захист, є примирення наше, є очищення наше. Це є праведність і святість наша. Це ціна мого і вашого викупу, яка була заплачена за ваше і моє примирення, щоб нам стати дітьми Божими, щоб нам називатися дітьми Божими, щоб нам бути спасеними. Брати і сестри, ми не зможемо осягнути всеї ось цієї ціни, яка була дана Отцем Небесним. Ми з вами читаємо, це до євреїв написано, дуже цікаве місце і Слово Божого, і важливе місце і Слово Божого. В 10 розділі, з
з перших віршів теж. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає з ними, з ось цими жертвами. Інакше вони перестали приноситись, бо ті, хто служить, очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріха, але в них спомин про гріх буває щороку. Бо то ж неможливе, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготовив. Цілопалення й жертви покутної за гріх ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду, як в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. І він вище сказав, що жертви і приносу та цілопалення і жертви за гріх, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Потім сказав: ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге постановити. Оцій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Брати і сестри, ось цю занавість для нас відкривається через Слово Боже. Ціна нашого викупу. Той, який був разом з Отцем, той, який був в лоні Отчому, так написано, за Ісуса Христа. І ось ми з вами прочитали, що він каже ось такі слова цікаві, що ти тіло для мене приготовив. Ми з вами уже відмічали народження Ісуса Христа. Сьогодні наші люди, багато наших людей на Україні і вся православна церква відмічає День Різдва Христового. Ми з вами уже це свято відмічали. І ось Син Божий каже: ти тіло мені приготовив. Тіло мені приготовив. Це ще нічого не було відоме. І ось цю, як я сказав, от відкривається, трошки відкривається ось ця занавість, яка є перед нами. Що відбувалося на небі? Що відбувалося перед тим, як Син Божий прийшов на землю? Ти тіло мені приготовив, щоб послати мене на землю. І ми читаємо, що коли прийшла повнота часу, то він родився від жени, Ісус Христос. Коли прийшла ось ця повнота часу, то те приготовлене тіло, Син Божий, прийшов на цю землю і родився від жени. Ми вже з вами знаємо, від діми Марії. Приготовив його, щоб він став жертвою. Щоб він став жертвою за нас, для нашого спасіння. Щоб він проляв святу пречистую кров, ціну, яка була потрібна для того, щоб нас відкупити. Щоб ми отримали прощення, щоб ми отримали праведність в очах Божих і перед Богом. Святий Господь, своїй премудрості. І ось чому я сказав, що зрозуміти наше спасіння,
це просто, це все перевищує наш розум. І апостол Петро для нас пише отакі особливо важливі слова для мене і для вас. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків. Відкуплені були не сріблом і золотом. Від марного вашого життя, я ще хочу сказати, від гріховного життя нашого. Відкуплені. Від гріховного нашого життя, що передане нам від батьків, від Адама, і аж по сьогодні мої батьки передали мені ось це тіло. Я моїм дітям передав ось це тіло. І мої діти прийняли ось ту естафету, яка від Адама і Єви. Що передане вам від ваших батьків, але дорогоцінною кров'ю і кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явився вам за останнього часу. Моє відкуплення від марнотного життя і від тієї гріховності, яка передана від батьків наших. І ось вона тільки могла бути вчинена. Ось те відкуплення, та ціна могла бути заплачена не людьми, не людиною. Не я їм маю можливість і міг заплатити, а тільки Син Божий Ісус Христос, непорочний, святий і праведний, який призначений був зверніть увагу, іще перед закладенням світу. Ще світ не існував. Світ не існував, земля наша не існувала, Всесвіт не існував. Був призначений перед закладеними світу, але був з'явився вам за останнього часу. І можна зрозуміти нашим розумом? Ні, це за межами нашого розуму. Спасіння наше за межами нашого розуму, брати і сестри. Але Бог для нас відкрився в своїй любві, в своїй милості. Брат і сестра, ти є самий мудрий, ти є самий щасливий серед всіх людей, які живуть на землі, що ти знаєш живого Бога, що ти повірив, що ти прийняв Його своїм Господом і своїм Спасителем. І що Він є твій пастир, Він є твоє життя, Він є нагорода велика. Слава Йому! Слава Йому! І ми склонимося для молитви. Святий Боже, святий всемогутній, Авва Отче, святий всесильний, я хвалю Тебе і величаю, мого Господа і мого Спасителя, бо тільки Ти є добрий, тільки Ти є добрий Бог.
тільки Ти, Господи, приготовив спасіння моє і спасіння всіх нас. Слава Тобі, Господі! Слава Тобі, Господі! Слава Тобі, Господі! Алілуя Тобі, Святий Всемогутній! О, Боже Святий, бо велике блаженство дароване Тобою, велика милість дарована Тобою, велике спасіння Тобою звершене. Господи Святий, це для мене, це для мене, мій Ісус, мій Христос, це для кожного, хто приходить до Тебе, щоб отримати милість і ласку, щоб отримати спасіння. Слава Тобі, Ісус! Слава Тобі! О, великий Боже Святий! І Ти даєш цей благоприємний час. Ти продовжуєш день благодаті. Ти продовжуєш день спасіння. Ти продовжуєш день милості і довготерпіння Твого великого. Алілуя! Слава Тобі, Боже великий! Боже добрий, святий і праведний! Слава Тобі, хвала Тобі, що Ти спасіння, Господь, приготовив моє, наше, перше закладен світу в Ісусі Христі, Сині Твому. Я дякую і славлю Тебе, Господь і Бог Святий, що Твоя любов була настільки велика, Твоя була доброта настільки велика, щоб таку ціну заплатити за твориво, Святий Господи, за те твориво, яке відкинуло Тебе, святого і вічного Бога. А Ти, люблящий, добрий, в Твоїй любві, в Твоїй милості, в Твоїй доброті, до нас Ти так низько опустився, що Ти став людиною, щоб ми могли зрозуміти Тебе, святого і праведного Господа. Ми дякуємо Тебе, що Ти відкрив для нас себе, що Ти, святий Господи, нас знайшов, покликав і поставив на цю дорогу життя, щоб ми йшли, Господь, за Тобою. О, дай нам завжди, кожний день, бачити Тебе, Господа, перед собою. Дай нам ходити з Тобою, жити з Тобою. Господи, Тебе полюбити над усе, святий Господи, бо Ти достоїн цього. Ти цей день для нас даєш, Господи. Ти даєш для нас оце служіння особливе в спомину смерті Твоєї. І кожен із нас, ми сьогодні маємо можливість проголосити, що Ти Спаситель мій, що Ти пастир мій, що Ти життя моє, що Ти є моя нагорода велика. Слава Тобі, Господі, слава Тобі! Нехай Твоє благословіння сьогодні буде над нами ось тут, нехай сила Духа Святого діє в кожного із нас, щоб ми більше і більше могли зрозуміти Тебе, щоб ми більше зрозуміли ціну Твою, щоб ми, Господи, могли від всього нашого єства, серця нашого, душі нашої повністю присвятити своє життя для Тебе і жити для Тебе. І жити для Тебе, і бути тими, хто чекає Тебе, Господа, з небес в славі, вічний Бог святий. Дай Твоє благословення сьогодні на кожну душу. Дай свободу в серці людини. Дай свободу від гріха, від того, що запинає, щоб приєднатися, святий Господи, до тіла Твого і до крові Твоєї, святий Господи, і проголосити перед небом, Господи, проголосити перед всіма, що я спасений. Алілуя, слава Тобі, Господь. Боже, благослови хор, який буде співати. Нехай Твої благословіння будуть для нас через псалми, через Слово Твоє і через заповідь, яку ми будемо сьогодні звершувати. А Твоє ім'я нехай буде прославлене, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я співаю як Спаситель. Я співаю.
стоя, вислухаємо Боже Слово. Читаю я Тіта, 2 розділ, 11 вірша. «Ібо явилась благодать Божья спасительная для всех людей, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал Себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам». И Матфея, 1 розділ, 21 вірш. «Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». Сідайте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, сьогодні особливе служіння ми маємо, я завжди нагадую про це, до якого ми по-особливому готуємось. Хоча ми маємо завжди готуватись по-особливому до зустрічі з нашим Господом. Ніхто із нас не знає, коли прийде Христос і забере свою церкву і цієї землі. А Слово Боже каже, туди ніщо нечистое, преданное мир, здесь сил жизни войдет. Ми завжди маємо бути чисті серця, ми маємо завжди готуватися до восхищення. Тому що чисті серця Бога побачать. Дорогі мої, але ми мали особливе служіння, коли ми знаємо точно, що в неділю, як дасть Бог дожити нам, ми будемо мати хліболомання. І апостол Павло каже про те, що ми іспитували самого себе, провіряли себе. І я вчора навіть на молитві читав це місце Писання. Іслідуйте себе внимательно, народ Божий. Як важливо нам сьогодні уважно іслідувати себе. Ми мали благословенне зібрання в п'ятницю, це служення свячення, коли ми мали пост і молитву і готувалися до хліболомання. А також ми готувалися до того, щоб вибрати нам служителів. І ми говорили про те, ми будемо про це молитися, щоб Бог розпалив ваше серце, щоб ви вибрали кандидатів, служителів, пасторів, деяконів. Ми будемо це робити в кінці зібрання. Але сьогодні ми зосередовуємо всю нашу увагу на Ісуса Христа, Сина Божого. Церква дорога, вчора ми мали молитовне зібрання теж. Молитва була, благословенна молитва, Бог благословив по-особливому. Багато людей виходило наперед, молодих людей, які хотіли обновлення, хотіли освячення сили Божої. Ми нуждаємося в Божій силі. Сьогодні я знаю, що Америка нуждається в пробудженні, і всі християни сьогодні нуждаємося в пробудженні, щоб Господь пробудив нас для нового життя. Ми сьогодні маємо служіння Шерського вечері Господні, до якого ми готуємося завжди. Я прочитав це місце, Слово Боже, бо явилась благодать Божя спасіння для всіх чоловіків. Але другий вірш ми читали вже, недавно ми святкували Різдво, календарний наш день, який ми завжди святкуємо 25 грудня. Тоді, коли Христос прийшов на цю землю, роді сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їх. Так почекайте, для кого тоді Христос родився? Тільки для своїх? Людей своїх спасе від гріхів їх? Але Слово Боже каже, апостол Павло каже, явилась благодать Божа спасіння для всіх чоловіків. Так своїх Господь спасає. Пам'ятаєте, коли в цей час Христос прийшов до своїх, каже, прийшов к своїм, а свої вони прийняли, ми читаємо Іоанна. Жінка йде і кричить, Ісус, син Давидов, помилуй мене, дочь моя жорстоко біснується. А Христос каже, я прийшов к погибшим овцам дома Ізраїльського, я прийшов їх спасати. Але вони не захотіли. Але ця жінка каже, так, Господи, але помилуй мене. І тоді Христос каже, нехорошо взяти хліб у дітей, бросить псам. А вона настільки смирилася, настільки мала живу віру, смирення мала, що каже, так, Господи, ну і пси їдять крошки падающі со стола Господь їх. О, жінчина, каже Христос, велика віра твоя, іди, дочь твоя вже здорова. Христос зіслив її, але його задача була спасати своїх, тобто народ ізраїльський прийшов до своїх, до свого народу, до ізраїльського народу, а вони не прийняли. Дорогі мої, ми читаємо, коли в цей час Христос став Єрусалім, Єрусалім. Скільки разів я хотів зібрати тебе, як птиця птицов своїх подкрилля, але ви не захотіли. Скільки разів я хотів зібрати вас, але ви не захотіли. А народ Божий не захотів, ізраїльський народ, ради якого прийшов Ісус Христос, а вони його не прийняли, а вони його не зрозуміли. І тому, коли Христос входив в Єрусалим, то гірко плакав, казав, ох, Єрусалим, Єрусалим, і будь в цей останній твій день пізнав, що служить до миру твого. Прийшов Спаситель, прийшов Месія, прийшов той, якого чекав Ізраїль. А вони не зрозуміли, а вони його не прийняли, а вони його придали на розп'яття, а вони кричали, дай нам Вараву, а Ісуса, Сина Божого, ка придать на розп'яття. І тому, ка прийде тяжкі дні на тебе, Єрусалим, за те, що ти не пізнав часу твоїх відвідин, за те, що ти не зрозумів того часу, прийшов Спаситель, прийшов той, якого ти чекав, Ізраїль, а вони не зрозуміли. Він каже, прийшов, щоб спасти своїх людей, але свої не захотіли. Церква дорога,
Але Боже Слово каже про те, що Господь наш Ісус Христос готовий спасати всіх людей. Звісно, всіх людей. І появилась благодать Божого Спасителя для всіх людей. Обратитесь ко мне все концы земли, каже Господь, и будете спасены, ибо я Бог, и нет иного. Але ще раз кажу, свої ті, які прийняли Христа, ка родні сина, наречешь мій Ісус, бо він спасе своїх людей від їх гріхів. Господь не зміг спасти тих, хто не захотів, хто відкинув Христа, хто відказався від нього, хто відрікся від Христа. Не зміг Господь спасти. Як би і не хотів народ ізраїльський спасти, не сумів, плакав про нього. Хотів навернути його до себе, але вони не захотіли, але вони отвергли. Сьогодні Господь хоче спасти всіх людей. Прийдіть до мене всі кінці землі, будьте спасені. Але люди не хочуть, але люди відкидають. І тому свої для Господа ті, хто приймає Христа в своє серце. І він зможе спасти тільки тих, які являються свої, які приймають Христа в своє серце. Які каються перед лицем Господа, які смиряються перед Богом. Роді сина, наречеш моє ім'я Ісус, він людей своїх спасе, тих, які приймуть Христа, він спасе, він веде в Царство Небесне, він веде в небесні оселі, там, де місце достатньо абсолютно для всіх. Не раз безбожні кажуть, а де там місце стільки взяти? Скільки людей рождалось, помиралося, помирало на протязі 2000 років, де й взагалі 6000 років. Бога хватить місця для всіх. А якщо б не так, казав Христос, я сказав би вам, я йду приготовити місто. Місце приготовлено, він людей своїх хоче спасати. Він спасає, він веде в життя вічне, в Царство Небесне, в небеса, які він для нас приготовив. Церква дорога, і блаженні ми всі, ви блаженні, хто прийняли Христа в своє серце, ви є свої для Господа. Дорогі мої, ніколи не народ, каже апостол Петро, а нині народ Божий. Ніколи не помілуваний, а нині помілуваний. А нині царство є священство, народ святой, люди взяті в уділ. Дабы возвещать призвавшего нас из тьмы в чудный свой свет. Божья благодать явилась для всех человеков. Это незаслуженный Божий дар. Не заслужили, ні. Мы не достойны, мы не краще всех. Сейчас Господь звертається до Израиля, каже, хіба ви народ самый многочисленный, самый сильный, самый хороший? Ні. Я выбрав вас и заключил завет с вами. Израиль відкинув Христа. Сьогодні Господь звернувся до нас, язичників. Некогда не народ, а сьогодні Божий народ. Ті, які прийняли Христа в своє серце, і ми є блаженні. Вони відломилися, а ми привилися до цієї лози. І стаємо одне з нашим Господом. Ібо часть Господа – це народ Господній. Церква дорога, ми є блаженні. Божа благодать розпространяється на всіх людей, абсолютно. Але приймає Христа, ті, хто його приймає, хто відкриває його серце. І вони являються своїм народом особливим, яким із народами не чиститься. І ми є блаженні, що ми прийняли Христа. Видаєте, ми були п'єнниками гріха. Пам'ятаєте, можливо, хтось дивився на новостях, як поверталися пленники із Росії. 230 чоловік недавно повернулися. Яка радість у них була. І сльози були. Як часто люди заблуждаються, тоді, коли качаються по полу і кажуть, це святий сміх. Ні, не може бути. Навіть світ це розуміє. Саме величезна радість. Пленники вертаються, плачуть зі слізами. Знаєте, улыбка буває на устах, але сльози в глазах. Дорогі мої, і тому, коли повернулися пленники, ну не з пени, а скільки радості було. Але вони далі остаються пленниками гріха, рабами гріха. Церква дорога, ми є самі щасливі. Ви є самі щасливі, тому що пізнали Ісуса. Ми є свобідні від гріха. Сама більша свобода – це свобода від гріха. Якщо дасть Бог, і вони покаються, тоді вони будуть настоящими щасливими, і буде настояща радість. А так, це короткочасна радість. Ну, вернулися з полону, вернулися з Росії. Але далі можуть опять йти на війну. А далі можуть бути вбиті, а далі знову можуть бути взяти в п'єно п'ять. Ви знаєте, а саме головне, далі стаються грішниками, які не каються, і для яких приготовлений ад. Як блажений той, хто приймає Христа в своє серце, хто отримує свободу в своєму серці. Саме велика свобода. Ми можемо співати, я свободен від неправди гріха. Ісус знайшов мене, розорвав всі узи зла, полон я тепер небесної радості. Оце саме більша свобода. І тому ми є щасливі, ми блаженні. А Ісус Христос, Слово Боже, взійшов на висоту, пленив плен і дав дари чоловікам. Ви чуєте? Зійшов на висоту, на Голгофу зайшов. І віддав своє життя ради нас. Протягнув свої руки і ноги добровольно. Там його розпіли, щоб ти отримав свободу. Пленники гріха стали свободними сьогодні. Свободи від гріха. Ми стали рабами Христа, пленниками Ісуса. І добровольно ми це стали. Я радий, що я є рабом Христом. І це саме величезне звання. Ви чуєте? Саме велике звання – бути рабом Христа. Далі царі колись зрозуміли,
і там указав, що сейчас находиться Сидрах, Месах и Авденаго, раби Бога Всевышнего, ти, які предані Господу, вийдіть з печі. Розуміли? Даниил, раб Бога Всевышнего, Бог твой, которому ты неизменно служил, мог вести спасти тебя от львов. Цар мой, як і живи, каже Даниил, Бог мене спас мене там в Вінорве. Ви знаєте, раби Христові, це самі величезні і самі благословенні і щасливі люди. Ми залежні від Господа, ми не свої, ми куплені дорогою ціною. Брат Віктор по нашому чтенню переді мною читав. Нас Господь купив дорогою ціною, ціною своєї крові. Ми є Його, і ми є блаженні, і щасливі. Він за нас заботиться, Він нас благословляє, Він нас охороняє, Він нас ісцеляє, і Він нас веде в Царство Небесце. І далі тоді, коли бувають трудності цієї землі, скорбі бувають, хвороби бувають. Але при всьому тому Господь з нами. Я кажу, самий, можливо, бідний чоловік, хворий чоловік, на який знає Ісуса, який має надію на вічне життя, він є щасливіший за мільярдера, який не знає Господа, який піде в ад і останеться ці 7 мільярдів з ним разом на цій землі, а потім піде в пекло. Дорогі мої, дякуйте Богу, що наш Господь спас нас, спас від гріха, дав свободу. І сьогодні ми є свобідні в Христі. Але Біблія каже, що раб Господній є свободен в Господу. І свободний Господа є раб Христовий, так каже апостол Павел. Ми раби Господні, ми куплені. Ми Його, ми залежні від Нього. Ми Йому служимо, ми Його любимо. Ми за Нему йдемо. І прийде час, коли Він своїх забере в небесні оселі. Дякуємо на це Господу. І там Господь є сьогодні право всім людям. Всім людям покаятися. Обратися до Господа. Спасає всіх людей. Блудницю привели. Тобто взяти в прийому діяння, каже, таких треба побивати камнями. Що ти скажеш? Божа благодать розпростається таких. Каже, Христос каже, хто з вас без гріха? Кидай в неї камінь. І ніхто не кинув, ніхто не осмілився, бо кожний чоловік в своєму роді є грішник. І відійшли всі. Христос питає, де твої обвинителі? Ніхто тебе не судив? Ні. І я тебе не осуждаю. Благодать Божа не осуждає. Оправди. Але каже, далі йди і більше не гріши. Ви чуєте, церква дорога, ми не маємо права сьогодні ігнорувати. Ми маємо хранити себе в святості і чистоті. Божа благодать. Цініть благодаттю Божу. Ми маємо сьогодні цінити і дорожити Божої благодаті. Бодрості, совершенно побувайте, наподаваємо і вам благодать. Ми маємо бодрствувати і хранити благодать, яка ми отримали від нашого Господа. Берегти її, ви чуєте, не потеряти. Ми маємо потеряти те, що отримали від Господа. Хай Бог поможе нам цінити спасіння, тому що спасіння можна утеряти. І це неправда те, що дехто каже, що спасений раз і назавжди. Як багато людей, яких Господь спас, а потім оп'ять вони загинули. Як багато було людей, які спаслися десь від води, а потім знову тонули. Мій друг був в свій час, його збила машина. Місяць був в комі, але вилічили, але виздоровів, але молилась церква за нього. Але потім пройшов час, і знову машина його збила, і вже смертельний сход. Але ще раз кажу, земна ця смерть нічого не значить по сравненню з духовною смертю, бо вічною смертю. Церква дорога, як важливо нам мати життя вічне, спасіння в Христі Ісусі. Блаженні ми, дякуйте Богу за це, що наш Господь нас спас і дав нам цю благодать. Незаслужений Божий дар. Ми не заслужили, але це Божа милість, це Його вічна любов. Це по любві Його ми сьогодні є спасені, ми Божий народ, тому що нас полюбив Бог. Не тому, що були кращі всіх, є багато людей інтелігентних, є культурних, є образованих. Але як я поступаю, подивіться, хто ви є ізбране, хто ви є. Німного з вас мудрих, німного знатних. На Бог ізбрав не мудрих, що посрамить мудрих, не знатних, що посрамить знатних. І немощних, що ви упразніть сильних. Бог таких ізбрав нас, щоб посрамити сильних, знатних, багатих, мільйонерів, щоб дійсно ми нічим не хвалилися, бо ми отримали від Господа Божу благодать, незаслужений Божий дар. Нас спас Господь по своїй милості. А ми щасливі, що ми прийняли цю благодать. Прийняли. Багато людей предлагаються їм, не приймають, відкидають. Предлагаються, а вони відкидають. І ми є щасливі тільки тим, що ми прийняли Христа. Спасіння залежить від Бога і від нас особисто. Ми маємо прийняти, а Господь тоді спасає. І дає вічне життя при условії, коли ми приймаємо те, що предлагає нам Господь. І така ілюстрація маленька, коли я приводив. Один чоловік собрав свій урожай і перші плоди рішив роздати безплатно. Приніс на базар яблука, гарні яблука. І коли люди підходять, почом яблука? Каже, безплатно, беріть. Старші люди дивилися, хтось крутив біля візка і уходили. А маленький хлопчик приходить, дядя каже, почом яблука? Каже, безплатно, його набрати? Да, можна. Взяв. Що йому на ще? Да, можна. Що і всі можна забрати? Да, можна всі. Забирається всі яблука і радий уходить. Отак Бог дає благодать, безплатно, дарма. Але люди її не беруть. Але люди дивляться, кажуть, так не може бути. Готові чомусь платити.
Бог не треба ніякої плати. Беріть, приймайте, а далі бережіть те, що ви отримали. І спасіння для нас приготовлено в вічності. Так що хай нас Бог благословить. Переходимо до другої частини, будемо учасники вечері Господні. 11 розділ 1 Коринфянам читає місце, яке завжди ми читаємо на хліболомані. 23 вірша. «Ібо я от самого Господа прийняв то, що й вам передав, що Господь Ісус ту ночь, котрий предан був, взяв хліб і возблагодарил, преломил і сказав, прийміть, їдіть, це є тіло моє, за вас ломимое. Это творите моє воспоминання». Церкви, дорога, давайте ми всі станемо наші ноги. Ми будемо звершати молитву за хліб. Браття, будь ласка, вийдіть. Спать, коли ученикам. Церква, дорога, перед нами цей хліб, приготовлений спеціально для вечері Господній. Давайте ми помолимося, щоб Господь благословив всіх нас, щоб дав нам віру, умножив нашу віру, щоб ми приймали з вірою, як тіло нашого Господа Ісуса Христа. Да, це є пресний хліб, який був приготовлений. Але коли ми з вірою приймаємо, ми маємо право на ісцеління Боже, на Боже благословення, будемо мати силу Божу. Хто не буде їсти, не буде пити, казав Христос, життя не буде мати, вічне життя, сили не буде мати. Але той, хто приймає, приймає з вірою достойно, той має силу Божу. Ще раз кажу, має право на ісцеління тут, на землі, а саме головне, має переможне життя. Совершаємо молитву, молимося. Алілуя тобі, Ісус наш. Алілуя тобі, Господь. Аба, Отче, благословенний наш Бог. Благословенний наш Бог. Алілуя тобі, Ісус наш. Аба, Отче, хвала тобі, слава тобі, Господь. Алілуя тобі, Ісус наш, Аба Отче. Слава тобі. Слава тобі. Алілуя тобі, Господь. Це благодать твоя, громадяне. О, благословенний наш Бог. Хвала тобі, слава тобі, Господь. Алілуя тобі, Ісус. Дякую тебе за спасіння, Господь, ти нас спас. Не по нашим заслугам, по милості своїй. Дякую тебе, Господь, ти нас простив, ти нас умив, ти нас очистив, Господь, приготував нас, Господь, до вічності. Ісус, ми готовились до хліболомання, Боже, даш, і сьогодні на наших руках цей хліб. Благослови ти, Господь, і дай нам приймати тіло Твоє святе. Весь народ ти благослови, Ісус, дорогі. Ми ще раз тебе просимо, Ісус, освяти ти народ, Господь, приготуй, Ісус. Умножь віру в народі Твого. Дай з дерзовінням приймати, достойно приймати, Ісус. Получати від тебе силу, благословіння, Господь. І той, хто має тілесний дядок, що положав ісцеління, Господь, мій Боктор. Благослови весь твій народ, Ісус. Благослови служителів, які будуть ламати цей хліб, Господь. Які будуть розносити в народ, Господь, благословити нас, Ісус. Ми всі нуждаємося в тобі. І бажаємо тебе славити і величати, Ісус. Дякую тебе, Господь. Дякую тебе за цей час прекрасний, за можливості, які ти даєш для нас. За те привілегію, що ти оставив для нас, Господь, це служення. Важливе відповідання, але благословенне служення, Ісус. І там благослови, Господь, цей хліб. І дай нам приймати, як тіло твоє святе, з вірою. І саме головне, з чистим серцем, Ісус. За все прийми подяку від нас, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господь, коли
Я читаю далі Слово Боже. Апостол Павло ставить для нас правило, як нам підходить до вечері Господні, щоб не бути виновним в участі вечері Господні. Каже далі, також взяв чашу після вечері. Христос, коли був з учениками, взяв хліб, а потім взяв чашу після вечері і сказав: «Ця чаша є новий завіт моєї крові. Це творіть, коли тільки будете пити моє воспоминання. Ібо всякий раз, коли ви їдете хліб этот і п'єте чашу эту, смерть Господню возвіщаєте, доколі Він прийде. Поэтому, хто буде їсти хліб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен буде проти тіла і крові Господній. Да испытывайся себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны, больны и немало умирают. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Церковь, до вечери Господня мы готовилися. Ми іспитували себе, провіряли себе. Мали час, якщо треба, покаятися, ісповідуватися. Брати Суртя завжди готові мати так само душопопечительську роботу, приймати, якщо треба, ісповідь, молитися, звертати ходатайську молитву. І ви мали на це можливості. Той, хто хотів примиритися, мали так само можливість. Я розумію, що перехлі було мені особливо. Нам треба примирятися. Там, де були десь якісь несогласія, не було миру, щоб був мир в серці. Той, хто готовий перед лицем Божим, то готовий до цієї святині, то в мирі повному, не на замічанні, не на ісключенні, ви можете приймати участь в вечері Господні, і вечеря Господня буде вам на благословення. А той, хто недостойний, хто не являється членом церкви, хто не заключив завіт з Богом, святе воде хрещення, в зрілому віці, розуміє дехто, що мене малесеньких хрестили. Біблія каже про те, що Христос приймав в зрілому віці воде хрещення. Хрещення – це не омиття плотської нечистоти, а обіщання Богу доброї совісті. Обіщати може тільки зрілий чоловік, який в зрілому віці, сознательно це робить. І ми це зробили, і тому ми кажемо, ми розуміємо, що саме правильне хрещення тоді, коли в зрілому віці, сознательно люди це роблять, заключають зав'яз з Богом тим самим. Хто приймав буде хрещення, не на замічання, не на ключенні, має повний мир і повний спокій. Будь ласка, хай вас Бог благословить. Приймайте. І для таких хліболомання, вечеря Господня, вона буде на благословення. Так що хай Бог благословить всіх, церква дорога. Коли браття будуть проходити понад вами, приймайте з вірою, хоча це пресний хліб, але вірте, розумійте, що в ньому є сила тіла Христового. Я не раз нагадую, що жінка, яка торкнулася до краю одежі, отримала зцілення, бо вона мала віру так, вона так рішила в своєму серці, сказала, що я доторкнулася до краю одежі, і робила це з вірою, я отримала зцілення, Так що Боже вам благословення, церква дорога. Беріть дуже осторожно, щоб крошки не падали на землю. Так що хай Бог благословить вас. Ми ніколи нікому не вказуємо, там, кому участвують. Хіба що браття вже конкретно знають, то предупреждають, лучше не участвують. Але дай спитати себе кожен чоловік. Саме краще знає вас Бог, а потім знаєте ви особисто самі. І тому хай кожен себе іспитує. І як апостол Павло каже, вникай в себе і в учення. Тобто на основанні Писання, на основанні Слова Божого перевіряємо себе і тоді приймаємо участь в вечері Господні. Ми маємо завжди себе іспитати, перевіряти. Незалежно навіть тоді, коли ми готуємося до вечері Господні. Тому що я люблю казати, ще раз нагадую, ми не знаємо, коли Господь прийде. Ми маємо завжди себе перевіряти, іспитувати, смирятися перед Богом, каятися перед Господом і отримати свободу. І чекати славного дня, коли Господь прийде, забере свою церкву і цієї землі. Коли браття будуть проходити, дітки, можете сідати в той час, щоб ніде ніхто не штовхнув братів, беріть осторожно, бажано, щоб брали члени церкви, маленькі дітки, щоб не брали тарілочку, так само і чашу з вином. Якщо у нас є гості, ви є члени церкви, ви готові бути учасниками вечері Господні, будь ласка, щоб ви були благословені. Ви можете теж приймати участь.
Я звертаюся до всіх присутніх, які готувалися до вечері Господні, хотіли бути учасниками, але вас, брати, не замітили, прийшли мимо. Якщо є такі, дайте знати. Дорогі брати і сестри, яке щастя нам дано, нам дан Син Божий. І це Агнець Божий, який народився там в Вифлеємських яслях і возрос, і був закланий за нас. І тепер щастя наше в тому, що ми миті кров'ю святою. Алілуя! Слава, слава Йому! І тепер ось дав Господь мати нам оцей момент, де церков споминає то страдання і смерть Господа нашого Ісуса Христа. І ви бачите братів, які підняли ці чаші. Ми будемо молитися, щоб Господь благословив, так як Христос взяв свої руки і воздав благодарення, і подав учням, і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за вас проливається». І тому церков Божа, перед нами молитва. Алілуя! Прославте того, хто даров життя, хто даров благодаті спасіння, і пережити ту силу крові святої. Алілуя! Котра дала свободу, щоб тепер простягнути руки свої, взяти цю чашу і прийняти кров Сина Божия. Алілуя! Молимось! Ава отче раманаудес! Кер кремене кетеребеле лойзес крамана вала белегломен! Алілуя! Раміне рудера балалайзен!
фараминеру фребелелейсем, аллилуйя, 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 раменерейзу фарбитра балалаудес камен. Господи, хвала Тобі, слава Тобі, честь Тобі, благодарність Тобі, Христос. Ибо то велика милость Твоя, любов святая, кремена глаудес кемер глемен. Аллилуйя, рамена радарабена лодаров, рамена балалой зуфер, бетарабена велелейзем фармен, фарамина гота гейзет. Аррабена гетарабена глойдес, Господи, яка отрада серцю, яка радость невимовна, Христос, якої ніхто не відніме повіки, аллилуйя. Господи, Ти відкрив нам царство Твоє, Господи, указав дорогу, обогатив своєю нищетою. Слава, слава, слава Тобі, Христос, слава Тобі, слава Тобі, рамене ребетуф, рамене лене ребене лойзес камен. Отче святий і праведне, да ім'я Твоє благословенно, да буде прославно во віки, ми будемо славити Тебе, Христос. Аллилуйя Тобі, слава, хвала Тобі, рабера рада рабела лода рабела глойдес, ерремене веремене лідера гламен, фаудес кемене бела лойдес, каміне веремен. Благослови Твій народ, зливай Твою благодать, крамене бере глаудес, даби сила Твоя, проникающе во внутрость, Господи, слава, слава, слава Тобі, Господь, за победу Твою, слава Тобі, Господь, що Ти претерпів до кінця, Христос, і Ти був розп'ятий за нас, і Твоя кров пролита, агнець Божий, в якої наше спасіння, наше іскуплення, наша життя, Христос, що відкрив нам Дух Святий через Слово Твоє, і чим обогатив Ти нас своєю нищетою. Аллилуйя, бо Ти обніщав раді нас, щоб дати нам життя вічною, Ісусе. Ми радуємося Тобою, тому що Ти наповняє нас хвалою Тобі. Аллилуйя, аллилуйя, хвала Тобі, Христос, Господь Боже, благослови оці чаші, наповнені від плода виноградна. Господи, благослови народ Твій. Ісус, благослови, щоб со страхом, з трепетом, Боже, простягає руки свої, приймає кров Твою, прославляє ім'я Твоє, святого Бога. Ти достоїн, Тобі хвала, наш люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ібо всякий раз, коли ви їдите хліб сій і п'єте чашу сію, смерть Господню возвіщаєте, доколі Он прийде, да благословить Господь Церков Божия. Сердце сожгут, то не забудь на голову.
Дмитрий Пащук з сім'єю хоче заспівати псалом, хай Бог благословить. Чи ти знаєш той шлях на Голгофу, по якому Син Божий пройшов? Він гріхів ношу ніс цього світу, щоби кожен спасіння знайшов. О, невже ж тобі зовсім байдуже, задля чого Ісус в світ прийшов? Він тебе полюбив, милий друже, свого сина у жертву віддав, свого сина у жертву. Знаєш тобі, що Ісус Христос від людей на Голгофі прийняв, їх прости, бо не знаю, що чинять, в муках тяжкі з любов'ю сказав. О, невже ж тобі зовсім байдуже, задля чого Ісус в світ прийшов? Він тебе полюбив, милий друже, свого сина у жертву віддав, свого сина у жертву. Знаєш, у славі Христос воскрес, переміг він темряву і зло. Все чинив він з любов'ю до тебе, щоб у ньому спасіння ти мав. О, невже ж тобі зовсім байдуже, задля чого Ісус в світ прийшов? Він тебе полюбив, милий друже, свого сина у жертву віддав, свого сина у жертву. Невже ж тобі зовсім байдуже, задля чого Ісус в світ прийшов? Він тебе полюбив, милий друже, свого сина у жертву віддав, свого сина у жертву. Жертву віддав.
Для старших людей, яким важко стояти, будь ласка, можете присісти. Чувствуйте, що все бідно. У нас має бути простота. Так що сідайте. Ісус Назарету на хресті прибитий, покривало крові, покрило лице, лице Його миле, святе і небесне, вінок із тернини Йому надягли. Дорогі брати і сестри, можливо, когось проминула чаша з вином, то ви подайте ваш голос і вам принесуть.
народ Господній, слава нашому Господу! За цей перший раз в цьому році, що ми могли бути учасниками в Його стражданнях. Ви знаєте, прославимо Його за радість спасіння, яку Він нам дав, за викуплення, за прощення, за очищення гріхів наших. Він для нас прийшов, для нашого спасіння, для дітей наших, для внуків наших, для родства нашого. І ми прийняли Його в своє серце. О, яке це благословіння і радість для нас. Оцінім цю любов, голгофську жертву, чисту, святу, непорочну. За нас страдав, за нас Він жертвою став за нас, щоби ми жили. І Іоанн однажды указав, це є Агнець Божий, який взяв на себе гріх всього світу. Він мій взяв гріх, він ваш взяв гріх, щоби ми жили в оновленому житті в Ісусі Христі. Дорогі мої, прославимо Його за цю голгофську жертву і за спасіння вічне. Алілуя! Слава тобі, Господь святий, армана ламана глайдес. Слава тобі, праведний, армілі бедеглемен готес. Чистий, непорочний Агнець Божий. Кармана ламана кламан готес. Хвала тобі, хвала тобі, хвала. Хвала тобі, армене ребере гремен. Гіто ребеде кламан готере кламан. Хвала тобі, Ісус святий. Хвала тобі, праведний. Хвала тобі, любящий, емене гремен. Алілуя, алілуя. Кров завета міра альмене гремен. Госта беде гремен кламана атус. Благослови народ твій святий. Благослови насліддя твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Ербере мене кремен гламіна ремене гетус. Керміне ремене клемен гламіна лаудис. Ава, Отче, алілуя, алілуя. Я дякую тобі, мій Бог. Я дякую тобі за спасіння, за викуплення, дякую тобі. За кров твою святу, за очищення. Нехай радість спасіння буде в кожному серці, в кожному домі. Господь, слава тобі, Боже, великий і праведний. Благослови насліддя твоє, народ твій святий, Господі. Нехай радість спасіння буде в кожному серці. А тобі хвала, Господі, за жертву твою, за силу, за прощення, Господі, за благословіння, яке ми отримали в цей час, тобі єдиному, святому, праведному, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Добре, ми тоді сідати, будь ласка. Брати і сестри, перед тим, як браття роздадуть анкети, ми говорили про те, що ми в п'ятницю мали постну молитву за освячення і за вибір кандидатів на служителя, на пасторів і на деяконів. Так що ви про це молилися, нуждалися, мали час, тиждень часу підготуватись, подумати серйозно, помолитися, навіть узнати, можливо, фамілії, хто не знає, для того, щоб відмітити в ваших анкетах. Вам, браття, роздадуть такі анкети, де ви побачите, є графа кандидати на служіння просвітера церкви, і є три графи. Ви можете написати трьох кандидатів. І кандидати на служіння деяконів церкви, 7 так само кандидатів. Ви можете це зробити. Я хотів би декілька слів сказати. Значить, зараз збір. Будь ласка, браття, які роблять збір, хай Бог благословить вас. Жертвую на діло Боже. Жертвуйте, будь ласка, возмістіть за похоронний фонд, тому що є багато людей, 76 душ, написав Мальчевський, які задолжали на похоронний фонд. Провірте, будь ласка, і возмістіть, хорошо? Хочу зробити таку ще об'яву перед тим, як я зачитаю місце писання, і брати вам будуть роздавати анкети. Значить, ми вибрали перед тим, пам'ятаю, у нас було голосування, ми вибрали 3 кандидати в діякона. Прийде час, коли будуть рукополагатися на служіння діаконів, це Ігор Криса, Дубасюк Володя і Кальчик Володя. Значить, Ігор Криса, він определений на 7-й участок, щоб ви знали, особливо учасники, члени 7-го участка, щоб ви знали, що Ігор Криса на вашому участку. Володя Дубасюк определений на 3-й участок, так що 3-й участок приймайте Володя Дубасюка як свого діякона, майбутньому вже рукоположеного. І Володя Кальчик на 5-й участок, щоб ви це знали. На 5-му участку Володя Кальчик. Я просив би, щоб участки збиралися. Збирайтеся, будь ласка, тут у мене за стіною, там є зараз гарний дуже зал,
зробили хороший ремонт, і ви там можете збиратися по суботах. Для того, щоб знайомитися ближче, знати друг друга. І наша задача, наше бажання, щоб на 50 чоловік був диякон, який міг би оглянути вас, знати вас всіх. Якщо когось немає часто в зібранні, міг задзвонити, запитати, до якого ви можете в будь-який час звернутися, щоб вони працювали з вами. Так що ми хочемо добрати ще більше диаконів і пасторів. Пасторів, які могли б в майбутньому замінити нас. Прийде час, коли ви нам прийдете передати служення на молодших братів, тому що з часом ми вже теж старіємо, і рано чи пізно нам треба передати. Я думаю, це незадовго. Так що наше бажання, щоб ми могли вибрати нових служителів, які будуть благословенням для церкви. Так що хай Бог благословить вас в цьому. Значить, ми маємо добрати тих, які будуть достойні, які будуть благословенням для церкви нашої. Я розумію, служителів багато дуже залежить. Це ті, які задають тон, які працюють з вами, які звершають служення. Так само і тут перед вами вони стояли, звершали служення. І тому ми маємо серйозно думати, молитися і вибрати тих, які будуть благословенням для церкви. Я просив би тих, які не знають. Ну, ми ще не знаємо людей, недавно тільки стали. Будь ласка, можете навіть не брати ті анкети. Я не хотів би, щоб у нас було сліпоє ізбрання служителів. Знаєте, коли я приїхав до Америки, десь через рік часу, почали вибирати деяконів. І мою кандидатуру поставили теж туди. Я сказав, ні, я знімаю. Я знімаю свою кандидатуру, я не хочу сліпого ізбрання. Ви ще мене не знаєте. Будь ласка, вивчіть раніше, а потім будете, якщо треба, голосувати. О, ну і брати согласилися з ним. Так само і тут, я не хотів би, щоб це було сліпоє ізбрання таке. Так що кого ви вбачаєте, знаєте, що він достойний бути пастором, пресвітером, або достойний бути деяконом, будь ласка, можете написати. Тому що якщо ви не знаєте людину, треба ще знати фамілію, то навіщо писати? Так що маєте на увазі, це вибір кандидатів, ще не деяконів і не пастирів. Прийде час, десь через 2 місяці приблизно ми назначимо членське зібрання, і тоді ми виберемо вже служителів. А так, зараз буде поки тільки кандидатів. Ну і не дивуйтеся, ми маємо цих кандидатів, будемо роздивитися. Четвер у нас буде братерська рада. Брати братерської ради, будь ласка, прийдіть всі. Ми подивимося тих, кого ви вибрали. Тобто ті, які наберуть найбільше голосів, 7 на деяконів і 3 на просвітера. О, і обговоримо, якщо вони відповідають всім стандартам, слава Божу, якщо ми щось будемо знати таке за їх, в основному це 99% ті, яких ви виберете, які найбільше наберуть голосів, вони будуть кандидатами в служителя. Але якщо десь щось знаємо ми, якщо вони не підійдуть, якщо вони самі нам скажуть, що ми знімаємо цю кандидатуру, тому що ми не можемо бути, тільки в такому случаї вони не зможуть бути кандидатами, хоча ви дасте на їх більшість голосів. Хорошо? А так загальному 99% тих, кого ви предложите, прийде час, і ви за їх вже будете голосувати. І ми бажаємо, щоб ви дійсно проголосували. У нас такий опит вже був, коли ми видвигали 7 кандидатів, і з них 6 пройшло. Чому? Тому що ви видвигали тоді. Ми вже раз пробували так. Читаю я місце Слова Божого. Будь ласка, можете вислухати, а тоді будете писати. І якщо ви не стоїте зараз дати, не спішіть, будь ласка, подумайте добре. Тоді ви здасте, коли будете розходитись, браті будуть стояти в дверях, і ви можете їм здати, хорошо, ці анкети. Вірно слово. Якщо хто єпископство желає, доброго діла желає. Ну, як єпископ должен бути? Єпископ – це той самий пастир, просвітер. Тільки єпископ ще відповідає за декілька церков. Але це звання пастира чи просвітера. Це те саме звання. Єпископ должен бути непорочен, одної жени муж, трез, целомудрен, благочестив, честен, стролюбив, учителен. Не п'яниця, не бійця, не сварливий, не користолюбивий, но тих, миролюбивий, не сребролюбивий. Хорошо управляющий домом своїм, дітей, содержащих послушанні, со всякою чесністю. Ібо хто не вміє управляти собственним домом, тот буде ли печтись от церкви Божьей. Не должно быть из новообращенных, чтобы не возгордился и не подпал осуждению с дьяволом. Надлежит ему также иметь доброе свидетельство от внешних, чтобы не упасть в нарекание и сеть дьявольскую. Дальше, когда диакона, почтите сами требования и для диаконів. Диакони также должны быть честны, не двоязычны, не пристрастны к вину, не корыстолюбивы, хранящие таинство веры в чистоте совести, в чистой совести. И таких надобно прежде испытывать, потом, если безупречны, допускать до служения. Равные жены их должны быть честны, не клеветницы, трезвы, верны во всем.
Дьякон должен быть муж одной жены, хорошо управляющий домом своим, ибо хорошо служившие приобретают себе высшую степень веры и великое дерзновение во Христе Иисусе. Так что хай Бог благословит вас, поможет вам зробити правильний вибір. І читаю я ще дії святих апостолів. Дивіться, коли така надобність була, ми читаємо в апостольській церкві, добрати деяконів, в ті дні, коли умножилися, шостий розділ дії святих апостолів, в ті дні, коли умножились ученики, прийшов у ленінистов ропот на євреїв, за те, що вдовиці їх пренебрігаємо були в ежедневному роздаянні потребностей. Тогда 12 апостолов, созвавши множество учеников, сказали, «Нехорошо нам, оставивши Слово Божие, печтись на столах. Итак, братья, выберите из среды вашей 7 человек, изведанных, исполненных Святого Духа, мудрости, и поставим на эту службу. А мы постоянно пребудем в молитве и служении Слова». И угодно было это предложение всему собранию, и избрали, и тут перечислить кого. Их поставили пред апостолами, и эти, помолившись, возложили на них руки, и Слово Божие росло, и число учеников весьма умножалось в Иерусалиме, и священники очень многие покорились в вере. Сім деяконів тоже выбрали, так, как мы хотим выбрать. Значит, когда апостолы побачили, что треба больше им служителей, деяконів, которые заботились за людей, роздавание пищи, они помолилися и выбрали из среди своей. Так само мы розуміємо, что служение пастора, пресвитера, больше в слове перебувати, в молитвах, молиться за людей, беседует с людьми, проповедует Боже Слово. Деякона, хотя, конечно, требования тоже дуже високі. И Слово Боже дальше каже, коли вибрали тих, які будуть пічтись за столах, а вони були исполнені Святого Духа. Стефан і, ми читаємо, і Філіп. Особливо, коли вони проповідали Боже Слово, ніхто не міг протистояти їм. Так що у нас теж деякона. І проповідують Слово Боже. Але їхня задача – заботитися за ваше благосостояння. Узнавати, як живуть сім'ї. Я не раз так кажу, приймаємо нових сімей, деякона, посетіть, будь ласка, узнайте їхній стан, духовний стан, матеріальний стан, там, де треба допомогу указати, щоб нам дійсно знати конкретно, чим живуть ці сім'ї. Це робота служителів, деяконів. Будь ласка, дзвоніть до ваших деяконів, запрошуйте їх, кажіть, будь ласка, прийдіть, брати, ми хочемо з вами побесідувати, хочемо ближче познайомитися. І вони будуть іти, знають точно, що відложать всі свої справи і прийдуть в ваш дім. Ну, а ви, служителі, так само, працюйте. Там не треба, подзвоніть, бачите, нема людей, значить, подзвоніть, будь ласка. Це задача деяконів. Так що хай Бог благословить вас. На сьогоднішній день у нас є деякона, які сочитують, ви це бачите. Понятно, що це вроді не робота деякона. Але в нас так ми рішили, з самого початку колись, та у нас на Олинську було, що деякон має право сочитувати, хоча це не його робота. І коли люди хочуть, щоб він сочитував, будь ласка, ми благословляємо. Так що краще цих деяконів, які вже сочитують, які служать для вас, як ви бачите, вони мають преимущество в слові, вибрати на пресвітерей, що нам не дозволяє, що препятствує. Так що давайте ми краще виберемо, що пресвітерей нам треба, тим більше ми вже такі роки за 60, рано чи пізно нам треба скоро вже передавати, і треба, щоб вони біля нас повчилися. Так що Божого благословення, церква дорога. Хтось задасть питання, а що робити з тим, які були на Україні пресвітерами, або раніше тут були, стали в нас церкві. Нас ви приймали устав, де написано, служителі, які прийшли з другої церкви, або служителі, які приїхали з України, мають побути 2, 3, 4 роки в нас церкві, щоб їх люди знали, щоб вони людей знали, щоб не було сліпого ізбрання. Ну і ви про це голосували, правда? Голосували. Так що ми так і рішили, що буде правильно. Коли служителі, хороші браття, благословенні, ми їх задіємо, їх є, ще раз кажу, звання просвітера, тільки є рукоположені. Це Юра Чернецький, Саша Мініч, це Володя, забув фамілію, і Міша, який недавно приїхав. І зараз знов брат Василь Датський, який проповідував в п'ятницю. Це є просвітера рукоположення. Але вони тут свіжі, ще ви їх не знаєте. Так що, будь ласка, ви маєте їх узнати, побачити, прийде час. І, дасть Бог, треба нам, і ми їх затвердимо теж, як діючими просвітерами. Але вони мають право священно дійствувати. В цьому участок збирається в січні, 27 січня, чуєте, не лютого, це помилка. 27 січня, будь ласка, приходьте. І коли участок збирає, будьте активними, будь ласка, будьте активними, приходьте всі. Це дуже добрий час для знайомства. Так що хай Бог благословить вас. Будь ласка, не розходьтеся, не розходьтеся. Ще не є пізно. Ми обично розходимося приблизно 12:20, 12:30, да? Завжди. Так що ще є час. Ми маємо зачитати, що нужди Божого народу, зробити всі об'яви останні.
і після того тільки будете роз'їжджатися. Ще маємо завершити молитву, так що, будь ласка, не спішіть. Сьогодні вечором недільної школи не буде, так що, будь ласка, майте на увазі. Значить, 13 січня, в слідуючу суботу, збираються глави сімей. Запрошуємо всіх глав сімей. Буде бесіда з главами сімей. Значить, у нас буде Назарук Веніамін. Буде в основному він проводити цю бесіду. Година часу буде мати для такого семінара. Я розумію, що ви любите слухати проповіді, так що, будь ласка, приїжджайте. Приїжджайте в цю суботу на 6 годин, і буде така бесіда з главами сімей. Тема цієї бесіди буде «Домашній священник». Я думаю, що треба, щоб мати. Потім окремо, можливо, будемо мати ще бесіду з сестрами. Ми поручимо далі деяким сестрам. Але зараз буде з братями, з главами сімей. Від вас багато дуже залежить. Так що, будь ласка, приходьте всі. Будуть і наші браття, чуєте, теж будуть вести. Але ми просили Веніаміна провести як семінар для братів. Для нас, ми завжди проводимо з вами, завжди говоримо, завжди ви нас чуєте. І далі будемо продовжувати. Але нормально, коли приїде якийсь гость, якому ми довіряємо, який гарне слово має, правильне слово, правильний напрямок, і проведе так само таку бесіду. Це нормально, це хорошо. Так що, а в неділю він з сім'єю буде в нашій церкві, буде теж служити. Він давно у нас не був вже, в новому залі то ще не був, не служив. На 6 годин, я казав. На 6 годин в суботу. Якщо у вас є якісь питання, то можете вже подавати братям записки, щоб вони мали час підготуватися на відповіді. Буде брат Веніаміна за рук, значить, Ігор Процан і наші браття. Так що, будь ласка, будьте готові. Якщо є запитання, будь ласка, ви вже готуйте їх. Читаю записочки, які поступили. Ми будемо мати нашу заключну молитву. Сьогодні вечірнє зібрання, будь ласка, приходьте на вечірнє зібрання, не пропускайте. І всі зібрання буденні так само не пропускайте, будь ласка. Не пропускайте. Ми війшли в Новий рік, не знаю, що нас чекається Новий рік, але давайте будемо бодрствувати, молитися, ходити в зібрання, і Бог буде нас благословляти. Дорога Церква Ісуса Христа, ми молилися за приїзд моїх дітей з України. І ми бачили велику милість Божу. В понеділок вони будуть вертатися назад на Україну. І знову у нас прохання до вас, брати та сестри, щоб помолилися благополучний переліт моїх дітей. Віримо в силу молитви церкви Страсоня Грицак. Вчора Володя Грицак до мене дзвонив, передавав вітання всім вам і просив, брат Саша, згадайте ще за нас, ми будемо літати вже в понеділок на Україну. Так що будемо молитися, щоб Бог благословив їхній возврат на Україну назад. Церква Христова, прошу помолитися за мого друга Віталіка, він захворів і погано себе відчуває. Вірю, що почута буде молитва церкви і відповідь буде незабаром. Прошу церкву помолитися за сина, щоб Бог дав свободу від гріха, гріховної залежності, батьки. Наша дорога, брати та сестри, наша дочка та діти сильно заболіли. Ми просимо помолитися за них, щоб Господь вступився та оврачував цю сім'ю. Віримо в силу молитви. Дякую за молитву, батьки просять. Помоліться за брата Льоню, йому будуть робити операцію. В голові опухлина. Хай милосердний наш Бог вступиться, щоб операція пройшла успішно. Хай дасть врачам мудрості, щоб вони все зробили правильно. Подякую, друзі. Прошу помолитися за дом дітей і внуків, щоб любящий Бог дав желання служити Богу без мирських розлічень. Нет більше радості слышать і видіть, що діти ходять істіє. Найменша сестра в Господі. Брати і сестри, подякуйте Богу разом з нами. Нашого тата Андрія Кузьміч було день народження. Ми дякуємо Богу за те, що він нам дав такого тата. Нехай Бог хрясто благословить його. Діти, жінка і внуки. Поздравляємо, Андрій. Боже, ти благословіння. Бажаємо тобі так само благословіння і здоров'я. Дышать, искать, ходить, любить – это способность от Бога. И хочется благодарить Творца всегда звучанием слова. Благодарю за доброту, проявленную милосердием. Благодарю за красоту, запечатанную мгновением. Благодарим, что с грехом сражаясь, побеждаем в битвах. Что в чистом сердце со Христом вижу ответы на молитвы. Кто-то так написал. Дякую Богу за все милости и за відповіді на молитвы.
Просто звершити молитву за нашого сина. Нехай Господь торкнеться його серця, поміняє життя, наверне на дорогу спасіння, визволить від всякої залежності. Віримо в силу молитви та могутність Господа. Дякую за молитву. Батьки просять. Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу заключну молитву. А, вибачаюсь, сьогодні недільна школа буде. Я вибачаюся. Я казав, не буде, так. Буде недільна школа, так і привозьте своїх діток. Брат Степан, дякую, що Господь зберіг його від травми. Будемо дякувати Богу. Давайте приклонимо коліна. Вознесемо щиру молитву до Господа. Молимося. Боже, даже ми тебе щиро дякую, дорогий Господь, за це зібрання, яке для нас, за благословення, за слово Твоє, Боже, даже. Дякую тебе, Господь, що могли мати, Господь, це служення, служення трапези, Господь, до якої ми готувалися по-особливому, Ісус. Та дав нам право сьогодні бути учасниками Твоєї вечері, Господь, мій Бог, мій, в цей час я прошу тебе, залишайся з нами, благословляй нас, коли будемо роз'їжджатися з цього місця, храни в дорозі, в транспорті. Наша молитва тебе благословить дома наші, Господь, Тарі Бог, хай тебе защити, буде твоя охрана і града над твоїм народом, Ісус. Сьогодні, Господь, ми провели ці вибори, Господь, на кандидатів в деконаю пастиря. Боже, благословити, Господь, дай нам, братам, мудре серце, і судри, розполагай серце народу Твого, Господь, щоб правильно, Господь, на роботі подавати кандидатів. І, судри, я прошу тебе благословити, Господь, нашу церкву, щоб церква тебе була сильна, як полки со знам'янами, щоб діяла благодать Твоя, щоб сила являлися в ісцеленні больних, щоб грішники наверталися, Господь, бо війшли в цей новий рік. І ми бажаємо жити в новому році, Господь, ти особливо благословляв Твій народ. Щоб Господь ти славу свою являв, Господь, та Бог над твоїм народом, Ісус. Благослови нашу церкву. Хай буде єдинство в народі твоєму. Між суртями буде єдинство, Господь. Хай буде забота, Господь, та Бог над всіх членів церкви, Ісус. Благослови. Благослови нашу церкву, Ісус, дорогі. Я прошу тебе, Господь. Благословляй Україну, наш край, звідки ми виїхали. Там, де йде війна, Ісус, дорогі, зупини цю війну. Це кровопролиття. Боже, даш, наші браття сьогодні переживають, тому що йде мобілізація. Збережи народ, Господь, християн збережи, які не хочуть на війну, щоб воювати. Ісус, дорогий, тому хранити, Господь, Тарі Бог, я прошу тебе, зроби пробудження так само на Україні, щоб, Господь, вони могли обратитися до Господа, щоб сам президент міг об'явити молитву, Господь, і пост, щоб пості молитві возвали до тебе. Я вірю, ти є сильний Бог, щоб зберегти Україну, спасти, Бородар, щоб ці русські війська уйшли назад, Ісус, дорогий. Я прошу тебе, Ізраїля благослови. Ти свій час заповідав нам благословляти Ізраїля, Ісус. Дай мир для Ізраїля, Господь. А нам, християнам, дай розуміти час, в який ми живемо. Це останній час, в який ми живемо, Ісус. Скоро прийдешся за своєю церквою. Поможи всім бодрствувати, Господь, і чекати славного дня, коли ти забереш своїх від цієї землі. Ісус, дорогі, всі ці нужди несемо до тебе, і просто тебе хворих ісцеляй, Бордаш, являй силу і славу твою. Спасай грішників, навертай на дорогу правди тих, хто війшов від тебе. За кого просять батьки, Бордаш, брата Володю Грицака, Господь, сім'єю, благослови, Ісус, дорогі, коли він буде виїжджати назад, Господь, храни їх, Господь, храни в дорозі, в транспорті, і там, Господь, де вони трудяться, де Володя трудиться, як пастир, Господь, благословити його, його служення благослови. Ісус, дорогі, ми всі нуждаємося в тобі, і бажаємо тебе славити, величати, Ісус, за всі твої милості, блага, прийми, подякуй від нас. Брат Степан, дякую тебе, Господь, Тарі Бог, прийми подяку наш, Господь, і від нього, Бордаш, що ти хранив його, Господь, каліцтво, Ісус, дорогі, і надайся, будь з нами, на тебе надіємося, тебе за все дякуємо, прийми за все подяку, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Щоденний, подавай нам на кожний день.
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Будь ласка, хто заповнює анкету?